Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 28 серпня. Проживаю я на півдні Вінниччини. І в моєму садочку почали дозрівати сливи, плуот, дабл данді і флавер супріме. Ну, мабуть, правильно не супріме, а супрім. Такі от деревця. Це перше сигнальне плодоношення одного, от і другого деревця. Я ждав, поки плодики не визрівуть повністю, а сьогодні рано замітив, що один плодик впав. Оце дабл данді, отакі плоди. На нього ще кажуть яйце динозавра. Це перше плодоношення. Замовляв ці деревця у Юрія Кривов'яза. Це плод, гібрид сливи, сливи абрикоса. Вага має бути 70-90 грам. Так я буду вже знімати одним відео про два цих деревця, бо я не можу відрізнити. Я вже, звісно, попробував сьогодні із дружиною, і в них різні смаки, хоча на вигляд вони дуже одинакові. Це має бути флавер супрім. От я сірву, який самий більший. Ці ще твердуваті. Ну, може через те, що велике навантаження, багато плодів. Просто для порівняння. Ну і цих два зірву. І спробую порівняти їх. Це деревце також замовляв у Юрія Кривов'яза. У них різний термін дозрівання, тому я ждав, поки впаде якийсь плодик, щоб спробувати розібратися в них. Все ж таки, коли добре я роздивився і порівняв цих два сорти, це Double Dandy, а це Flower Supreme. Це один і той самий сорт. Мабуть, Юра помилився і відправив мені два одинакових. Отакі вони кулясті. І кінчик, що тут має загострення. Все одинакове. Я думаю, що це один і той самий сорт. Ну, чому так? По терміну дозрівання. Double Dandy має дозрівати з середини на кінець серпня, а Flower Supreme має дозрівати кінець липня, початок серпня, то це не може бути. Так, вага плодів, це перше сигнальне плодоношення, 98, 76, ну і з другого дерева, 91, 73. Трошки розповім про цей сорт Double Dandy. Це гібрид абрикоса і сливи. Колір зеленувато-жовтий з червоною плямистістю. Зовнішня сторона переростає у темно-бордовий. Такий от на сонечку він може гарно видно. Прямистий зовнішній вигляд фрукта приніс йому назву яйце динозавра. Зараз будемо порівнювати. Я і ви, може, щось мені підскажете, чи це один той самий сорт чи ні. При розрізі відчувається легке похрустування, і якщо видно на ножі, сік рожевого відтінку.
Цей пошкоджений червачком. Отака м'якоть рожева. При влеженні, мабуть, що буде вся рожевою. Так, і другий. От. Але щоб було справедливо, цей плодик упав. Я розріжу, який я зірвав із дерева. Дабл данді. Похрустає при розрізанні. Отакий. Вони одинакові. От. М'якоть соковита, тверда, так як я кажу, як желейна. От. Видно. Інтенсивно червоно-рожевого відтінку. Шкірка гладенька даного сорта. Блискуча. Не відділяється від м'якоті. З невеликим нальотом. Кісточка даного сорту маленька. При повному визріванні буде дуже легко відділятися. На аромат дуже насичений такий, замішаний. Дійсно, тут не тільки слива. От хочу показати при розрізанні, ну камера не передає, дуже хрустить. Хоча це повністю визрівший плід, він упав. Дуже смачний, сподобається людям. Чому? Цікаво, що шкірка зовсім не має кислинки такої, як у сливах. Більше такий кисло-солодкий, але кислинка, ну там мала, малий процент кислинки. Зараз спробую цей другий. Так само похрустує, ну цей твердіший. Можливо, це дійсно Flower Queen. Я не можу відрізнити. Да. Ну от порівняння. Два різних дерева. Начебто одинакові і плоди. І я вже пробував з дружиною. Цей кисло-солодкий в цьому сорті не відчувається кислинка. Солодкий. І більш хрустящий. На вигляд одинакові. Все одинакове. А смак різний. От. Хоча думаю, що це Double Dandy. Може хто із професіоналів мені підскаже. Все ж таки, що це за даний сорт. Чи Дабл Данді, чи Флавер Супрім. Буду вдячний. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.